зробити вибухівку. Тоді він ініціативно повідомив про це до правоохоронних органів, в лапках кажу ініціативно, і здав замовника. Правоохоронці змогли на той час зробити інсценування і затримати організатора злочину. Зараз Буча використовує цей факт як своє алібі. Хочу трошки додати. До речі, ця справа зараз знаходиться на розгляді в суді. Але навіть враховуючи, що пройшло вже майже 4 роки, ми, розроблюючи 6 разів судимого Грищенка, отримуємо беззаперечні підтвердження того, що родина Грищенків ще до цього часу, ще от саме до цього часу, втілює поступово план по привласнення шляхом примусу певного майна замовника того вбивства 16-го року, замовника, а це фірми, які працюють в сфері сільського господарства з активами у вигляді будівель та сільськогосподарської техніки на свою користь. Та увага, на користь замовника вбивства громадянина Че в 18-му році, в Франківську, яка відбувалася. Тобто мотив щирого в лапках вчинку під великим питанням, як і саме алібі, про що ми поговоримо далі. Нагадуємо, що було проведено велику кількість роботи. Найрезультативніша з цих – це відпрацювання відеокамер та результати експертиз. Таким чином, проведеними слідчо-розшуковими заходами і подальшим документуванням членів групи вдається чітко відокремити тих осіб, які об'єктивно підозрюються нам у виконанні вбивства Павла Шеремета. Це Яна Дугарь, Юлія Кузьменко, Антоненко і подружжя Грищенків. А крім цього, слідством надано на експертизу до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Міністерства юстиції України відеозразки, вилучені з відеокамер поблизу вибуху автомобіля Шеремета, а також відео, де зафіксовані підозрювані особи. Ці дані допомогли встановити ідентичність осіб на відео. До цього ми зробили свободні образці, працюючи оперативно за дозволом суду, ми зробили всі необхідні зразки, ходи, візуалізацію, для того, щоб експерти могли максимально ефективно попрацювати з цим матеріалом. Ці дані допомогли встановити ідентичність осіб на відео. Окрім цього, для додаткової експертизи, підкреслюю, для об'єктивної оцінки, для розуміння об'єктивного, аналіз ходи, так називаємо, був залучений один із кращих фахівців з Великої Британії, якого звуть Айвон Бірч, який співпрацює з правоохоронними органами Британії, країн Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Бірч опрацював надані матеріали, це було певний час і дуже непросте дослідження, та надав свої висновки. Враховуючи його думку та висновки експертів, КНІСЕ по комплексній експертизі, до якої входить психологічна, фотопортретна та дослідження ходи, надав в наступні висновки. Перший висновок. Особа чоловічої статі, що бере участь в закладанні вибухового пристрою під авто Шеремета, це громадянин Антоненко. Я вжимаю, я не зачитую дословно ці висновки. Просто вжимаю, щоб це було розумно, зрозуміло. Другий висновок. Особа жіночої статі, яка закладала вибухівку, це Кузьменко Юлія. Крім цього, хочу зауважити, що ці висновки також підтверджуються аналізом трафіків зазначених осіб в момент скоєння злочину відносно Шеремета. А саме, громадянин Антоненко, телефони якого з 23 години 24 хвилин 19.07.2016 до 7 години 23 хвилини до утра, тобто 20.07.16 вимкнені, що є нехарактерним для його поведінки. Друге, Кузьменко Юлія з 19 години 36 хвилини 19.07.16 до 9 години 19 хвилин 20.07.2016 телефоном не користується, що взагалі, підкреслюю, взагалі для неї є нехарактерним і є тільки в дати скоєння злочину відносно Шеремета. Так як завжди вона на роботі, а це була середа 20-го числа,
і вона на роботі зазвичай з 7:30 або 8 годин. Якщо ні, то вона завозить дитину до школи або займається особистими справами і є дуже активною особою, яка постійно спілкується, використовує мобільний телефон. Як і в ті часи в 16-му році. Але саме в той період, який я вам назвав, вона телефоном не користується. Він просто лежить на одному місці. Також важливим для слідства було те, що Антоненко часто використовує як повсякденний одяг і як повсякденний одяг із специфічними принтами, тобто малюнками, ідентичними, зафіксованими на одязі із закладником вибухівки автошеремета, як ви бачите на відео. Антоненко, це наступні підтверджуючі фактори, проживає поблизу місця вчинення злочину та добре орієнтується на місцевості. На той час Шкутель гав після проведеної операції на нозі. Лютий 2016 року. Там ви бачите знизу фотографії з відкритих джерел, з інтернету, де він докладає себе у лікарні з оперованою ногою. А зліва ви бачите квадрат, він дуже цікавий. Чорним позначені маршрути закладників вибухівки. Є час, де вони з'являються в 2 години 15 хвилини і по карті спрямовуються вниз до місця закладки вибухового пристрою в автомобілі Шеремета. І потім вони з'являються вже в нас при відпрацюванні в 2 години 51 хвилину внизу, в цьому місці, обходять квартал і знову ж таки зникають зверху. При цьому додам, що всі вулиці по периметру цього квадрату були опрацьовані також ретельно, як і ці внутрішні вулиці. Там є відеокамери, є банкомати, інші джерела інформації. Там ми не знайшли ні приходу цих осіб до цього міста, ні виходу. Була відпрацьована велика кількість автомобілів, яка могла потрапити в той час і проїжджала десь вулицями. Кожного автомобіля було встановлено маршрут, власника та мотив знаходження в тому місці. Крім того, мотив був перевірений. Ми не знайшли нічого. Ці особи з'являлися з цього квадрату, я начебто з Бермудського треугольника, і знову ж там вже і не пропадали. Красним позначено будинок, де мешкає Антоненко. Думаю, зрозуміло, про що я кажу. І то, що він хромав, да, і це дуже гарно видно на відео, це помітили експерти, і це видно не таким неосвіченим експертним оком, якщо передивитися це відео, що у вас буде можливість зробити пізніше. Да, значить, що хочу сказати про телефони Гріщенка, якщо аналізувати їх. У Гріщенків схожа ситуація. Телефони знаходяться в Дніпропетровську, там, де мають бути, начебто, враховуючи аліби про документування злочину замовного вбивства в Дніпропетровську. І вони там дійсно знаходяться з 10.07 по 21.07 2016 року. Але характерно, але також не характерно для них, взагалі не характерно, саме ці дні відсутня будь-яка активність з 10-ї години, тобто ранок 19.07.2016 до 11-ї години 20.07.2016 року. Майже добу телефони лежать без активності просто в Дніпропетровську. Ми подивилися до цього їх активність і після цього за максимально можливий період. Активність присутня постійно. Лише в ці дні цієї активності немає. Да, тобто ми робимо висновок слідчі про те, що телефони, як і Кузьменко, яка його залишила по місцю реєстрації, так і Грищенки залишили їх в місті в Дніпропетровську. Той час, який зазначив я, без активності були телефони, дозволяє спокійно навіть автотранспортом або іншим засобом проїхати до міста Києва, скоїти те, що було скоєно відносно Шеремета, і потім спокійно добратися знову-таки до Дніпропетровська, прийняти душ, пообідати та потім взяти телефони до рук. Thank you.
Значить так, щодо особи жіночої статі, яка зафіксована на відеокамерах за 5,2 дні до вчинення злочину, яка здійснює фіксацію на мобільний телефон місця розташування камер. Так ми її називаємо розвідниця. За нашими даними, це Яна Дугар. Експертні дослідження, призначені у рамках розслідування, підтвердили, що на зображенні саме вона. Підкреслю, експертні дослідження. Ось ця дівчина. Хочу зазначити кілька слів про характеризуючі ознаки наших підозрюваних. Інна Грищенко займалася активною діяльністю, пов'язаною із допомогою військовим підрозділам. За час АТО вона придбала у власність декілька квартир та декілька автомобілів. Я не буду давати зараз ці аудіозаписи, бо їх багато, це сотні годин аудіозаписів розмов різних, серед яких є і те, як це майно придбувалось або набувалась у власність, і це дуже доволі цинічні моменти. Але що ми про неї ще хочемо сказати? Вона має жорсткі лідерські якості, рішуче і цілеспрямована. І це підтверджується також і різноманітними розмовами, в тому числі з чоловіком. Прошу аудіо. Я тебе сказала, що ми з тобою виплюємо. Вадик, якщо мені потрібно було для того, щоб ми виплюли, утопити всіх вокруг, я утоплю. Ты не понял. Я реально утоплю. И срать я хотела на все бабки. Я реально нахуй утоплю. Як ми розуміємо, ця розмова була про щодо відносно, скоріш за все, замовників або посібників по злочину. Ми розуміємо, що путем шантажу відбувається вимагання коштів у замовників щодо вбивства громадянина Ч в Івано-Франківську 17-го року, це задокументовано слідчим і слідчо-оперативною групою. Ми розуміємо, що ці особи вимагають придбання трьохкомнатних квартир собі за ці злочини, за скоєння цього злочину. Вони вимагають оплату адвокатам, які дуже дорого коштують, це також задокументовано. І ці гроші на адвокатів видає замовник вбивства 18-го року в Івано-Франківську. До речі, сьогодні ми також його затримуємо, оголошуємо підозру як замовнику. Там ціла родина, яка займалася цією справою. Про Владислава Грищенка. Раніше судимий за вимагання, шахрайства, грабежі має загалом 6 судимостей. Є фахівцем у вибуховій справі і має бойовий досвід, треба про це признати, в зоні АТО та ООС, і навіть героїчний досвід. Стверджує, що може легко і швидко зробити вибухівку у будь-яких умовах. Прошу аудіо. Знаєте, що ти виймав для себе? Для себе. Ну, як воно є. Любую бомбу, можна ти зараз сісти, розумієш? Зробити для нас. Це він каже своїм співрозмовникам в місцях позбавлення волі, де ми його тримаємо, і там ми прописуємо цю розмову. Далі. Юлія Кузьменко працює дитячим хірургом в Охматдиті. Під час АТО надавала допомогу військовим, дійсно надавала. За останні роки стала власником будинку та декількох автомобілів, ви бачите це на схемі. Неодноразово у розмовах із близькими, підкреслюю далі, висловлювала радикальні погляди і обговорювала різні сценарії, скеровані на дестабілізацію соціально-політичної ситуації в Україні. Зокрема, залучення військових і проведення обстрілу в столиці з реактивної артилерії. Підкреслюю, столиці, це місто Київ. Прошу аудіо. Та Лінка, бо їх я не буду вам називати, сказала, що вопросів ні, не поступити до бригади, я говорю, так далі. Знімаю всі бригади, гружусь і їду на Київ. І правильно сделали. Я одначе дуже хочу, щоб це случилось, мені цього Києва не жалко. Щоб Київ себе привести в норму, треба 4-5 градусів випустити на Київ. Все. Ой, у Києва такий тепливий, що тут полкасети хватить. Я думаю, цікаві дуже обговорення, да, скільки треба Києву касет,
градів, щоб привезти нас, киян та мешканців та приїжджих до Києва в стан шоку та дестабілізувати ситуацію. Наступна із нещодавніх розмов громадянки Юлії Кузьменко, наступна розмова, свідчить про обговорення і схвалення певного сценарію. Я вам скажу, що це не окреме і не одне обговорення. Ці матеріали є в слідстві, вони легалізовані і будуть в подальшому відповідно досліджені. Але я хочу по одному з розмов зосередитися. І так, щодо сценарію дестабілізації внутрішньої ситуації в країні шляхом обрання сакральної жертви з кола відомих і популярних у суспільстві осіб, а саме жінок цього разу. Обговорює вчинення щодо них протиправних дій, які мають сколихнути суспільство. Співрозмовниці у цьому контексті згадують свою близьку знайому, відому волонтерку та активістку Марусю Звіробій, як можливу сакральну жертву. Прошу, аудіо. Нам нужно, во-первых, хорошего психиатра, во-вторых, хорошего режиссера, и третьего, хорошего героя. Психиатр, чтобы понял, как на них влиять, режиссер, чтобы смог создать такую картинку, от которой охуеет весь телевизор, потому что у нас все-таки люди живут телевизором. Угу. Все наши киевские движи, они все до пизды Украине в целом. Да. И в-третьих, нам нужен герой и жертва. А вот это вот номер один, я бы сказала. Герои наши были разные герои, нам нужна она. Угу. Нам нужна героиня, потому что попсовый персонаж «Слуга народа» можно переплюнуть или геем, или попом, или бабой. Так что нужно использовать этот вот момент, когда сейчас пришивают Марусю и Федину. Угу. И тупо доводить Марусю, чтобы она взяла на себя... Ну, это неплохая вообще на самом деле тема. Во-первых, нужно обрести... У нее же есть ребенок. Да, даже два. Мы их можем куда-то гипотетически спиздить? Ну, ты понимаешь. Вот, Киев готов. Надо стремляться к жертвенности. Нам нужна жертва, которую должны спасти вся Украина. Нам надо, чтобы менты кого-то спиздили. У нас еще все проще. Вот ну, началось на Майдане с бабы. Нам нужна баба. Ну, нам конечно. Нужна баба-мать. Вот, если бы мы записали баба-мать, это было бы идеально. Вот такой документов, который на это согласен. Нам нужно, чтобы какая-то баба стала проводом. Мужики уже никогда... Нам нужна Жанна Д'Арк, знаешь? Маруся, конечно, оптимально на эту тему подходит. Маруся оптимально, да. Да, она умеет говорить, у нее хорошая там послужная списка, сколько там говна не вытаскивает до 14 года. Да, извините меня, до 14 года никого не касается, какие мышки, что делали. Вот отчет этой страны начался с 14. Ну, из-за нее станут все воевавшие бабы, объективно. Ну и бабы, в принципе, как бы пацаны станут, это не вопрос. Пацаны станут, просто бабы – это тот круг, который пробить невозможно. Ну да. Ну, вот. Вы сами все чули. Тобто, якщо підібрати відому особу, яка знаходиться в певній ситуації, в політичній або соціальній якоїсь політичній або власній, в якійсь залежності, можливо, від влади, і скоїти відносно неї злочин, щоб спихнути це на якісь інші політичні процеси або на якісь інші політичні фігури чи на правоохоронців, взагалі можна підняти бучу та далі ви розумієте самі, що почнеться. А також можна скоїти злочин як ідея відносно її дітей, щоб сама та сакральна жертва проводила найактивніші дії щодо дестабілізації ситуації. Таким чином, слідство отримало у сукупності обґрунтовані підстави для підозр на адресу певних осіб у причетності до організації та виконання вбивства громадянина Російської Федерації журналіста Павла Шеремета. Саме з метою можливої дестабілізації внутрішньо-соціально-політичної ситуації в країні. Нині поліція проводить низку слідчих дій
а саме обшуки і затримання. Готується вручення погоджених із процесуальними керівниками Генеральної прокуратури, які, до речі, дуже допомагали на етапі всього розслідування та приймали таку вольову позицію щодо надання подальших дозволів на проведення відповідних слідчих, гласних та негласних слідчих дій. Так от, готується вручення, погоджені з процесуальними керівниками підозр та обрання запобіжних заходів судами підозрюваним особам. Нагадаю, що слідство володіє обсягом інформації набагато більшим, ніж ми тут оприлюднили. Можна було б ще багато казати, але я вибачаюсь і можу сказати лише той обсяг інформації, на який нам дав дозвіл слідчий. І тому я вклав в цей дозвіл максимум, який тільки міг. Тому дякую за доповідь. Дозвольте. Хочу представити голову Національної поліції України Ігоря Клименка, генерала поліції 3-го ранку. Йому слово коротко. Шановний пане президенте, шановний міністр внутрішніх справ, шановний генеральний прокурор, шановні присутні, шановні журналісти. Оперативники і слідчі дійсно провели величезний обсяг робіт, як було сказано, колосальний. Окрім великої кількості слідчих дій, частину яких ми представили сьогодні, проведено ще чимало оперативних та процесуальних заходів, завдяки яким вдалося поєднати всю отриману інформацію. Я хочу зазначити, що з моменту скоєння злочину пройшло 3,5 роки. По подібним латентним замовним злочинам, які не розкрили по гарячим слідам, працювати край важко. Тому прийшлось по крупинкам збирати всю інформацію для того, щоб наповнити доказову базу. У цьому контексті хотів би виділити важливу роль засобів масової інформації і журналістів, в тому числі, які присутні в цьому залі, які надали відзняті відеорепортажі в межах журналістських розслідувань. Хочу підтвердити, що протягом слідства на певних етапах дійсно чинився системний спротив. У нас є розуміння, хто це робив. Не виключаю, що в майбутньому деякі з цих осіб будуть фігурантами розслідування. Ми дійсно не змогли розказати вам сьогодні більше, ніж ви почули. Наших матеріалів інформації занадто багато. Але враховуючи суспільний резонанс і те, що даний резонансний злочин знаходиться на контролі у керівництва держави, у кожного громадянина України, дійсно, за допомогою і з дозволу слідчих, ми могли оприлюднити дану інформацію. Можливо, хтось ще має додаткові відомості для того, щоб допомогти слідству. Ми готові цю інформацію прийняти до відома, забезпечити безпеку цим громадянам та конфіденційність. Ми готові до співпраці і вислухаємо кожного і перевіримо кожну інформацію, яка прийде до Національної поліції. Дякую. Прошу, коротке слово, Генеральний прокурор України Руслан Рябошапка. Шановний пане президенте, шановний пане міністре, колеги з Національної поліції, шановні присутні. Ви знаєте, поки країна відходить від шоку, хотів би просто відзначити титанічну працю наших колег із Національної поліції, наших колег-прокурорів. Мені здається, що в країні дуже мало людей вірили в те, що такий злочин міг бути розкритий. І от, власне, дуже добре, що ті колеги, які тільки що доповідали перед вами, вони, власне, в це вірили, і це вдалося. Хотілося б сказати ще, що насправді це тільки свого роду перші кроки у розкритті злочину, оскільки було встановлено лише тих осіб, які планували, які, власне, вчинили вбивство. І насправді країна ще має почути відповідь на те, хто ж був ініціатором чи організатором цього жахливого злочину. Я сподіваюся, що країна отримає відповідь на це запитання також. Ну і, власне, останнє, мене часто запитують журналісти, яка зараз співпраця між органом прокуратури, органами Національної поліції,
які ваші відносини з міністром внутрішніх справ. Мені здається, що власне розкриття цього злочину є наочним прикладом того, що між прокуратурою і органами національної поліції насправді, мені здається, що вперше за всі часи незалежної України прекрасна співпраця, і вона дає свої результати. Я сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо розкриття не лише цього, а й багатьох інших резонансних злочинів. Ще раз хотів би відзначити роботу, титанічну роботу колег з національної поліції та органів прокуратури, ну і привітати із таким справді серйозним успіхом. Дякую вам ще раз. Дякуємо, президент України Володимир Зеленський. Доброго дня, шановні журналісти. По-перше, хочу сказати відкрито. Я думаю, що в моїх слів буде зайво одні емоції з приводу того, що ми з вами побачили. У нас декілька місяців назад у нас була зустріч, я вам сказав відверто, що для нашої команди, я впевнений, для всіх це особливе. Щось особливе, це одна з пріоритетних кримінальних справ, яку хочеться розкрити. Я хочу подякувати сьогодні всіх, пане міністре, подякувати вам особисто, подякувати вам, хлопці, подякувати всім слідчим, всім прокурорам, пане генеральний прокурор, подякувати за дійсно дуже потужну роботу. Ймовірні вбивці сьогодні були затримано. Дуже багато, я впевнений, ви всі це самі бачили, дуже багато відповідей. Слава Богу, ми сьогодні з вами отримали. Але є ще одне питання, хто замовник? Я впевнений, що на це питання обов'язково знайдеться відповідь наступного разу. Це буде, я дуже хочу вірити, що це буде вже третя, остання зустріч з приводу цієї дуже гучної справи вбивства Павла Шеремета. Третя. Мені здається, більше не треба. Не хочеться, щоб це було таким, знаєте, в лапках серіалом. І як ми і казали, для нас це дуже пріоритетна справа. На жаль, в нашій країні таких справ ще багато. Але я впевнений, в принципі, не хочу повторювати слова, які сказав генеральний прокурор. Я впевнений, що та співпраця зараз правоохоронних органів, міцна співпраця правоохоронних органів, яка є, вона нам знайде обов'язково висновки, і обов'язково всі злочинці будуть за ґратами. Це є відповідь, для чого ми всі разом працюємо. Ще раз дякую. Дякуємо всім. Друзі, дуже багато роботи у слідства і у керівників України правоохоронних органів. Як ми домовлялися? Декілька запитань, давайте обмежимо їх трьом. До технічного працівника підходьте, формулюйте дуже коротко і представляйтеся. Будь ласка, прошу перше запитання, хто? Дмитро Холюк, Уніан, прошу. Увімкніть ворог. Стосовно мотиву вбивства, чи не видається вам, що фігура Шеремета була не настільки відомою, скажімо так, для українського народу, щоб дестабілізувати ситуацію в країні в цілому, і, власне, до дестабілізації це і не сталося? Чи, скажімо так, не є слабким місцем саме мотив вбивства? Дякую. Дякую. Раз. Я хочу сказати, що фігура Шеремета була достатньо відомою в Україні. Це та особа, яка була відома не тільки в Україні, а й за її межами. Шеремет був відомим публіцистом, відомим ведучим. І цю особу знали практично всі в цій країні. Тому нам не здається, що таке твердження, що це була невідома особа, що це є правильним твердженням. Може додати хтось ще? Іван Олександрович, Максим Сергійович, ні? Ні. Прошу запитання з цього боку. Представляйтесь, будь ласка. Ігор Бродига, видання «Град». Скажіть, будь ласка, в 16-му році звучала версія про дестабілізацію, і звучала версія про дестабілізацію ситуації в країні саме з боку Росії. Чи розглядається ця версія про причетність руки Кремля досі, і чи як вона вплине на міжнародні переговори зараз? Може, пане президент скаже?
Розумієте, вам показали основні версії, є ще ряд підверсій, над якими ми зараз працюємо, і знову ж таки на даному етапі тривають активні слідчі дії. Обов'язково, якщо буде додаткова інформація, а вона буде, ми вам повідомимо її відповідно додатково. Прошу. В этой версии есть несколько подверсий, как сказал начальник следствия, но, например, Шеремет писал книгу вместе с Немцовым. Шеремет издавал несколько материалов, которые обличали соответствующий нынешний режим в соседней державе. Поэтому это тоже может быть версией, и это тоже рассматривается. Дякуємо. Давайте останнє запитання з цього боку і закінчимо. Ми будемо працювати слідчим і керівникам правоохоронних органів. Українська правда, Соня Лукашова. Скажіть, будь ласка, чи були або є підозрювані у справі, або інші фігуранти, чиї імена ми сьогодні почули, співробітниками українських або неукраїнських спеціальних правоохоронних чи взагалі правоохоронних органів? Вибачте. І також громадське телебачення просило передати питання міністру і президенту, чи була домовленість про те, що пан Аваков збереже посаду за швидке розкриття справи Шеремета. Дякую. Я відповім на першу частину запитання. Поки що по кримінальному провадженню у нас три підозрюваних. Знову ж таки, на даний момент тривають вручення, обшукові заходи. Не виключаємо, і ми сподіваємося, що коло осіб буде розширене щодо підозрюваних. Я не думаю, що зараз місце обговорювати політичні слухи, але дуже серйозно можу вам сказати, що у мене є одна договоренность – працювати чесно і, головне, щоб комфортно. Других нет. І не факт, що після цього діла і ще ряду завершених діл мені захочеться попросити об відставці. Якщо можна, да, в принципі, я хочу доповнити пана міністра. У нас серйозна справа вбивства Павла Шеремета. Я хочу вам сказати, що, в принципі, не тільки я думаю, що жодна порядна людина ніяких домовленостей в лапках на крові не робить. Дякую. Дякуємо дуже. На цьому закінчимо наш брифінг і наша презентація. Спасибі за увагу. Всі матеріали ви можете отримати з цієї презентації у нас на сайті Національної поліції і Міністерства внутрішніх справ. Як швидко? Вже?